Як минула ніч на Запорізькому напрямку і загалом яка там ситуація станом на зараз? Напружена ситуація, інтенсивна. Ну, арта працює без перестанку. Наша, що російська, відповідно, вони гатять з усього, що у них є. Установок, урагани у них працюють, гради, працюють самоходки, з танчика вони виїжджають, працюють по нашим. Але треба віддати належне, то з нашого боку є певні тактичні успіхи, але пов'язані вони, грубо кажучи, з пересуванням сірої зони туди, вглиб території, якби вимушені росіяни полишити низку позицій. Хоча, знову ж таки, вони ходять в контратаки, і ходять вони жорстко в ті контратаки, відповідно, випалюючи все, що є. Ну, для них це така тактика, в принципі, вже логічна, що вони все випалюють, щоб мати перед собою голе поле, їм тоді просто легше оборонятися, а нам, відповідно, почасти хлопцям доводиться йти в атаку ледь не посеред голого поля. Просто маєте розуміти, в яких умовах, тим не менше, є певні просування. Костянтине, про які резерви росіян йдеться? До прикладу, от ми спілкувалися у минулі ефірні години з Сергієм Сихоцьким, офіцером 59-ї окремої мотопіхотної бригади. Він наразі на Авдіївському напрямку. І він каже про те, що дуже багато гине росіян, і їх навіть не забирають з поля бою. Ну, їх тут теж дуже великі втрати, і навіть вони змушені виводити на поповнення, переформатування. Оця ж славнозвісна, точніше сумнозвісна 810-та бригада морської піхоти, по якій нещодавно прилетіла. Вона ж стояла в Запорізькій області, її тут розмотали наші на всі 5+, що її вивели на переформатування. Так само зараз певні підрозділи 42-ї мотострілецької дивізії виводять на переформатування, тому що у них дуже багато загиблих, дуже багато поранених. Вони посилюють спроможність своїх оцих воєнних госпіталів, які знаходяться на тимчасово окупованій території Запорізької області, підвозять нових військових лікарів, та й взагалі лікарів, тому що треба віддати належне запорізьким лікарям. Вони, ну, 98% відмовилися працювати з росіянами. Ну, звісно, окрім там певної частки упоратих, які пішли на співпрацю. Але у росіян загалом ситуація така, що да, у них великі втрати і санітарні, і бойові, але для об'єктивності у нас теж є втрати, тому що та ж сама русня б'є артою, FPV-дронами намагається вибити наших хлопців з тих позицій, які вони займають під час боїв і видавлювання росіян з тих чи інших позицій. Костянтине, а на чому акцентуються росіяни при наступі? Це авіація, техніка або піхота? На чому вони більше зосереджуються саме? На що тиснуть більше? Ну, у них це комплексно. Знову ж таки, я кажу виключно про ті ділянки, де наші свободівці стають. Це не є загальна картина навіть по Запорізькій області. Буває таке, що вони FPV-дронами притискають нашу піхоту до землі, не даючи там ні голову підняти, ні вести бій. А в цей час їхні ті ж самі десантно-штурмові війська або морпехи, або ті ж самі мотострілки наступають і намагаються відбити позиції. Авіацію вони б'ють по інфраструктурі, по тилам нашим. Ну, а у відповідь нашій дальнобойної західної зброї, тут велика подяка західним партнерам, дальнобойної західної зброї розбивають російську інфраструктуру, логістику, руйнують, видавлюють їх там з певних автомобільних шляхів місцевого значення. Ну, а так, здебільшого у них акцент – це артилерія. Я ж кажу, що вони на цьому тижні і урагани вже одвічі ми зафіксували, вони використовують. Це така дальнобойна, там, близько 100-110 кілометрів дальності пострілів її. Гради у них – це постійно, як по умовчанню. Вони десь близько опівночі їх заряджають і десь о 3-4 ранку починають відпрацьовувати. Якби, ну, туристи їхні полюють за нашою бронетехнікою, причому у них є мобільні розрахунки на квадроциклах, на тих же самих багі. Вони швидко приїхали, розклалися, обстріляли наші колони. Так. Те, що не змогли знищити, то намагаються добити з FPV-дронів, якби, але і теж несуть втрати, тому що ми теж досвіду набрались, але, на жаль, іноді ціною втрати по братимів, але, знову ж таки, відслідковуємо, намагаюся знищувати їхні ці мобільні так звані розрахунки.